У Києві відбувся круглий стіл, присвячений сторіччю скликання першого Курултаю кримсько-татарського народу. Говорили про демократичні інституції корінного народу Криму, їхню діяльність та керівників. У заході взяли участь історики, члени Меджлісу та активісти. Вони зазначили, 100 років тому українці та кримські татари тісно співпрацювали між собою. Відносини з кримськими татарами були якнайкращі. А кримські татари дуже швидко утворили регіональні структури. І тобто відбулася така вже самоорганізація в формі мусульманських комітетів буквально навесні, на початку літа. Українці взаємодіяли на рівні Криму. Українці приїздили, зокрема, на знакові заходи і на відкриття першого національного музею кримських татар у Ханському палаці, і на відкриття Курултаю.